Сотні повітряних зміїв злетіли в небо на Миколаївщині. Там під гаслом «Одне небо, один світ» проходить фестиваль повітряних зміїв. Свої кайти, які вражають надзвичайними розмірами та формами, у село Трихати привезли 9 країн-учасників. Серед перших гостей фестивалю були і журналісти ТСН. Крокодили, мавпи, скати і навіть корови злетіли в небо над Миколаївщиною. Тут проходить перший міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Подивитись і взяти участь у цьому дійстві приїхали тисячі людей. Змії іноземців у центрі уваги, бо найбільші і чудернацькі. Італієць Едо розгортає свої дивовижні повітряні колеса. Їх чоловік придумав і зробив власноруч. Обіцяє, ще більший кайт привезе наступного року. Я відомий у світі своїми великими зміями. Щороку відвідую різні частини світу – Азію, Австралію, Африку. І от нарешті я в Україні. Дякую велике за гостинність. А цей восьминіг із В'єтнаму злетіти у повітря заважають йому довгі ноги. Рятує вітер. Цього змія я робив сам 3 тижні. Його довжина 15 метрів. Це моя гордість. Утім, найдовший змій на фестивалі все ж таки український. Його розробники зізнаються, було нелегко. У нас в Україні, звісно, кілька технологій позитивлення змій відстають від світових. Але, тим не менше, ми не відстаємо, ми доб'ємося такого ж рівня, а може навіть і краще. Запустити змія міг кожен бажаючий. Кайти продавалися прямо на території фестиваля. Тут можна не тільки подивитися на змії у небі, а й зробити їх власними руками. Отут прямо розгорнулася справжня майстерня. Тут діти разом з дорослими роблять самі собі зміїв. Це каркас змії. Я хочу саме його зробити і запустити в небо. На фестиваль приїхало понад 4 тисячі гостей. Організатори, громадські активісти зізнаються, не очікували такого аншлагу, бо при плануванні було багато складнощів. Нам вдалося і об'єднати людей. Вони тут вклали досить великий вклад в свій труд, в те, щоб підготувати це поле, наситити і арт-об'єктами, і електроенергію підвести, і місцева влада дуже сильно допомагала. Пані Сунел, яка організовує такі фестивалі у Дубаї вже 20 років, визнає, такі заходи складні, але українцям все вдалося з першої спроби. Фестиваль організований на високому рівні. Багато волонтерів допомагає. Обране дуже правильне місце біля цього села. Тут є всі природні умови для запуску. Організатори сподіваються, що наступного року своїх повітряних зміїв привезуть ще більше гостей з різних країн світу. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, ТСН 1+1.